У житті кожної людини найщасливіші спогади родом з дитинства. Це ніжні мамині обійми, родинні свята, веселе літо, проведене у дідуся і бабусі. Однак дітлахи, які змалечку жили у дитячих будинках, навряд чи зможуть згадати щасливі або веселі моменти із сімейного життя. Доброго дня! Я, актриса Рима Зюбіна, і мої колеги виїхали з Києва і їдемо в Ракітне, в дитячий будинок Чебурашка. Ми будемо знайомити вас з дітьми, які дуже чекають своїх батьків. У Рокитнянському дитячому будинку Чебурашка живе 17 дітей, віком від 3 до 17 років. Усі вони талановиті і творчі. Про це неважко здогадатися, бо стіни будинку обвішані дитячими картинами, а поруч – дипломи та нагороди із різних конкурсів. Серед вихованців цього дитячого будинку є добрий і чуйний хлопчик із силою атлета і душею художника. Розумний він хлопчик, але буває ледачкуватий, але розумний. В нього є таланти, він і спортсмен, і вчиться, може малювати, може, так як є дітки з вадами, якби. Є не тільки затримка, є й розумова відсталість. То Сережа – це повноцінна, нормальна дитина. Мене звати Сережа Ковленко, народився 2007 року. Ось ось мій альбом. Це я перший раз намалював ведмідів, веселка. Я намалював змію, павука, лева взяли на виставку. Ангели, вони, типа, одні одного люблять і обнімають. Друзі кличуть хлопчика по імені, а вихователі його ніжно називають «Наше сонечко». Сережа в нас вже 4 роки. Потрапив, як його позбавили батьківських прав і привезли його до нас в дитячий будинок. В них згоріла хата. І він каже, я сплю, каже, дивлюся яка на небо, каже, і бачу зорі. І ми з бабусею вдвох. А коли, каже, в мене бабушка захворіла, я топив, каже, пічку. І каже, я її готував їсти. Я вмію робити блінчики і жарити жарну картоплю. Дитина добра, ну, такий в нього добрий характер. Нема в нього ні злості, ні ненависті. Він дуже добра дитина. Сергійко – чуйний та доброзичливий хлопчик. Він ніколи не залишає своїх друзів у біді. Особливо поспішає на допомогу пухнастим чотирилапим товаришам. Тому як тільки потрапив до дитячого будинку, Сергій став щоденно підгодовувати безпритульних песиків. Ти кожного дня їх годуєш? Коли в школу ходжу. Оце коли я приходжу в дитячий дім по булочку на третій перерві, ну, я беру булочку, я завжди отако приходжу, і вони так на мене сумно дивляться, мені самим їх жалко, так стає їм булочку даю. Собака – це друзі людини. Якщо запитати у 10-річних дітей, на що би вони витратили мільйон, як правило, звучать відповіді щось про телефон, ноутбук чи поїздку до Діснейленду. Однак Сергієва мрія зовсім інша і не схожа на банальні дитячі забаганки. Ну, якщо б я був би не в дитячому домі, я б дав би на мільйон для прожиття дитячого будинку цього Чебурашка. Ну, якби б зробив би ремонт. А і кроваті теж. Ви знаєте, є такі кроваті, які вони самі нагріваються. Електричні кроваті. Я б усім по одній такі зробив би, ну, щоб не мерзнули. Кажуть, що у добрих людей велике красиве серце і великі красиві мрії. А якби ти зустрів чарівника, що би ти собі попросив би? Я попросив би, щоб війна поскоріше закінчилась. Так це ж не тобі особисто. Чого? Я попросив би, щоб війна поскоріше закінчилась, і це для всіх, щоб все було хорошо з народом. Сергійко нікого не залишає байдужим. Своєю безпосередністю і чистотою він підкорив не лише нашу знімальну групу, а й популярного, навіть культового серед молоді виконавця.
щира, чесна і з чималим життєвим досвідом дитина стала головним героєм одного з кліпів українського репера Ярмака. А як приїхав Ярмак, він як побачив, він казав: «Боже, Яшика таких дітей я не зустрічав». Да, йому приснився сон Ярмакові, що він приїхав в дитячий будинок і побачив цього ж хлопчика Сережу, який плакав за мамою. А це в реальності так було. Якщо дитина в нас, він ще тільки прийшов, в нього така була манюсінька фотографія. І він каже, лягає кожен вечір і каже, цю фотографію витягує з-під подушки. А його ж питають: «Сережа, а що ти каже під тією подушкою там дивишся?» «Та ні, я нічого, то я поправляв подушку». Ну, не зразу не казав. Але ж знаєте, воно ж переживає це дитя. Він каже тоді пізніше там нічним вихователям: «Це, каже, моя мама на фотографії, і каже, хоч на неї подивитися». Ярмаку сниться цей сон. Я, каже, приїжджаю, і цей Сережка, він на нього каже, дивлюся, каже: «Боже, яка це така дитина». Та яка не міг повірити, каже, що такі діти, каже, можуть проживати в дитячому будинку. Я буду тут, а поки мене мама не забере. Сядь, мам, тихо посидим. Ти, наверно, там слушаєш мої CD. Я надіюсь, не краснеєш за мене, мама.